цього тижня Ілля Кива захистив кандидатську дисертацію в галузі державного управління. Відстоювати науковий ступінь йому допомагали молодики в уніформі тітушок, а члени комісії були так вражені захистом, що проголосували одноголосно «за». Скандал, який після цього вибухнув, не описати словами. Для чого Киві науковий ступінь? Які двері відкриває це посвідчення кандидата наук? І хто насправді пише роботи за наших можновладців? Про наукових рабів і скандальні подробиці з життя новоспечених професорів. Розслідування Олени Зоріної. Науковий прорив Киви. Він з своєї фракції, ну, якби тепер, як це, в авторитеті. Чому захист депутатської дисертації проходив під прикриттям тітушок? Слышь, пошли со мной в туалет, я тебе там розкажу. Як факти тижня шукали його наукового керівника. Будь ласка, покиньте територію. А що ви робите? Та армія літературних рабів. За лаштунки дисертації хто пише наукові роботи? Інститут підготовки кадрів Державної служби зайнятості. Саме тут цього тижня вирішив захищати свою дисертацію нардеп від ОПЗЖ Ілля Кива. 245 сторінок статті не тільки українською, а ще й англійською. Чималенький багаж майбутнього кандидата наук із Держуправління. Це хто у нас? СІТІВІ. Механізми впливу громадського суспільства на державне регулювання правоохоронної діяльності на прикладах країнах ЄС та України. Поки Кива захищався всередині, за дверима його захищав десант чоловіків спортивної статури. Всі як на підбір, також молоді науковці. Це? Хто? Вони нам перешкоджали. Аспіранти чи, мабуть, студенти? Ученої ради до доробку нардепа чимало запитань. Який зміст ви вкладаєте у це поняття? Дякую за запитання. Відповідь ми надамо у наступній нашій науковій роботі. Та попри такі відповіді, вчена рада голосує одностайно за те, щоб зробити Киву титулованим науковцем. Я дуже-дуже задоволений. Одразу ж після захисту, без 5 хвилин, кандидат наук яскраво блиснув своїми знаннями. Слиш, пошли зі мною в туалет, я тобі там розкажу і заодно закінчу те, що я не почав. А? Дружочок. А інтернет оцінив наукові звершення колоритного депутата. Ілля Киве не тільки народний депутат, у нього й багато спортивних талантів. Він і очолював федерацію доміно, і федерацію дворового футболу. Тож тепер на воротах може стояти аж цілий кандидат наук. У парламенті вже навіть знають, де нові таланти Іллі Киви застосовувати. Давайте тепер зробимо ще Киву головою якогось комітету по етиці, чи в нас президентом Національної академії наук України, чого б ні. Він з своєї фракції, ну, якби тепер, як це, в авторитеті. Тільки от журналісти розгледіли в дисертації Киви чимало перлів, які чомусь не помітила вчена рада. Хоч шифрувальника запрошуй. Україні потрібно вибірково та концептуально імплементувати підвалини трактатів. Це Кива пише. Що таке підвалини трактатів? Я не знаю. Кидається також в очі у автора дисертації явні проблеми із пунктуацією. Купа цих ком, які там не потрібні. Данило Мокрик, який ретельно вчив. Вчитувався у депутатську дисертацію, знайшов там ще й чимало дивних моментів. Кива вказав декілька виступів на науково-практичних конференціях, яких немає в офіційних збірниках. Матеріали з науково-практичних конференцій, на яких Киви не було. Неймовірно, чи таке дійсно можливе? Факти тижня відправляються, аби з'ясувати деталі. Саме тут упродовж 3 годин депутат Кива вгризався в граніт науки. Захищав дисертацію, отримав схвальні оцінки від усіх без виключення членів комісії. За що ж вони так вподобали роботу науковця Киви? Зараз спробуємо дізнатися.
Але це не така вже й легка справа, виявляється. Ілля Кива тут не вчився. І його наукового керівника Володимира Гурковського тут також немає. Ну він був в ОУПі, зараз в нього там написано було в авторефераті якась громадська організація. Ця громадська організація має бути за цією адресою, але перед нами звичайна багатоповерхівка. Я шукаю центр досліджень проблем публічного управління. Є такий банк, є там. І ательє по пошиву постільної білізни. Далі їдемо до міжрегіональної академії управління персоналом, де наче викладає науковий керівник Киви. Але на нас там також чекає розчарування. Де Гурковський? Він працює тут? Я не знаю такого. Будь ласка, покиньте територію. Та що ви робите? Та ми не зупиняємося, знаходимо Ірину Жукову, яка повинна була опанувати Киві. Тобто заганяти в глухий кут своїми каверзними запитаннями. Будь ласка, пізніше, я зараз на нараді. Тож які таємниці приховує дисертація народного депутата Іллі Киви? Та головне, навіщо вона йому? Виявляється, у Верховній Раді наукові звання річ популярна. Це завжди модно і статусно. Це є елемент, ну скажімо, красивого життя, дольче віта. Спочатку там, значить, великий будинок, велика сучасна машина і великий науковий ступінь. У залі під куполом є й кандидати науки, власники докторських регалій. Моя докторська дисертація, вона присвячена фінансово-правовому зобов'язанню. Захищалась дисертація в Москві 1997 році. Докторський чи кандидатський ступінь – це не тільки питання престижу. Він насправді стосується кожного з нас. Адже саме ми з вами оплачуємо ці наукові прориви. З наших податків йдуть 15% до зарплати політиків. Зарплата народного депутата – це такий от набір різних компонентів там, за інтенсивність, за там, різного роду етапи роботи. І тому, якщо він отримає більшу заробітну плату, йдеться лише про кілька тисяч гривень на місяць. До кінця своєї каденції депутат покладе до кишені ні багато, ні мало, аж 100 тисяч гривень із наших з вами кишень. Але чи всі депутати дисертації пишуть власноруч? Професор Тетяна Пархоменко не раз ловила політиків на бажанні отримати звання без довгого просиджування за книжками. Щодо роботи Киви, у неї також є запитання. Якщо відкрити файл, ту саму опцію «Автор», то ви побачите якесь зовсім інше прізвище, ніж прізвище Киви, що вже є підставою ставити запитання. Через дипломи та дисертації політики не раз опинялися у центрі скандалів. Ось Роман Зварич, екс-міністр юстиції, за даними ЗМІ, приписав собі освіту у Колумбійському університеті. Апогеєм же стало професорство Януковича. Вікнить для себе Україну. Людина, звичайно, може помилятися, але щоб стільки. 90% політиків взагалі руки не прикладають до своїх дисертацій. Давним-давно утворився такий незаконний бізнес і захисту, і написання дисертацій. Є спеціально навчені люди. Цих людей називають літературними рабами. За гроші вони напишуть будь-що – диплом, кандидатську чи докторську. Розцінки залежать від спеціальності та обсягів. Послуга, так би мовити, під ключ. Левова частка піде на ті хабарі, наскільки на послуги з компіляції цієї псевдодисертації. Ну і да, звісно, там може бути і 5 тисяч доларів, і навіть більше, в залежності від того, який це університет. Невже все так просто? Факти тижня проводять експеримент. За легендою, я хочу стати кандидатом політичних наук. Вигадую тему дисертації. Український та закордонний досвід. В інтернеті знаходжу оголошення. Ділки гарантують, проблем не буде, були б гроші. В межах 25 тисяч на один розділ. Не буде плагіату і проблем теж не буде. Самі ж ці члени цих спецрад, ось, пов'язані з тими конторами, які от пишуть такі от дисертації. Дуже часто це контори, які, ну, фактично складаються з тих же самих викладачів університетів. Справжнім же кандидатам та докторам тільки й залишається спостерігати, куди йде українська наука. Дехто на знак протесту проти захисту Киви спалив свій диплом. Це остаток.
точно дискредитація науки в Україні. Я вважаю це проблемою і проблемою величезною. Тим часом, чи отримає Ілля Кива кандидатське звання, останнє слово повинне ще сказати Міністерство освіти. А я буду далі йти з ученою степінню. Хоча сам депутат, схоже, у своїх здобутках і не думає сумніватися. Для політиків і чиновників наукові ступені – це як і дорогі автівки чи годинники. Підтримка статусу. Але при цьому якось забувається, що це насправді обезцінює українську науку. Олена Зоріна, «Факти тижня».